В Україні варто створити альтернативний досудовий спосіб вирішення податкових спорів із залученням посередників, певні правники. В юридичній термінології це називається медіацією. Спори мають розв'язуватися добровільно за власною ініціативою сторін. Наразі ж медіація законодавчо не закріплена в Україні, проте в Раді вже зареєстровані кілька таких законопроєктів. Ефективна защита бізнесу, усилення прозрачності в роботі державної фіскальної служби, возможность привлечения должностных лиц Государственной фискальной службы к дисциплинарной ответственности за неправомерное решение. И последнее в порядке перечисления, но не по важности, это, как ни странно, увеличение поступлений в государственный бюджет. Перевагою медіації порівняно з судовим порядком є те, що вона значно прискорює розв'язання конфлікту. Крім того, дозволяє платнику податків зекономити кошти, оскільки не потребує великих витрат на судові збори. А ще посередник допомагає сторонам дійти згоди, вигідної для всіх. У той час, як у судах рішення може бути прийняте на користь лише однієї сторони. Сроки розглядання справ являються самим слабким местом судов, среди прочих показателей качества работы. Они имеют наибольший процент неудовлетворенных участников судебного процесса – 38%. Затягивание рассмотрения хозяйственных дел может быть осуществлено с помощью различных законных приемов на срок до 2-3 лет. А з учетом апеляції і болі. Проте недоліки такого виду вирішення податкових спорів все ж існують. Зокрема, залежність від настроїв та бажань сторін. Щоб дійти згоди, вони мають плідно співпрацювати, йти на компроміс. Також невідомо, наскільки готові центральні органи влади продовжити процес реформування податкової сфери. І відкритим залишається питання щодо рівня довіри населення до посередництва, оскільки для України це нововведення. Якщо говорити про налогових спорах, то от опыт налогового компромисса, который сейчас вот уже, по-моему, подходит к концу как раз, он показывает, что бизнес готов пойти навстречу, готов открыть свои какие-то, возможно, темные стороны. И в тот же момент государство в лице налоговых органов, оно готово пойти навстречу и принять какие-то мелкие нарушения со стороны плательщиков. И вот этот опыт, пускай это не вся страна, да, но это многие предприятия, он показывает, что мы, в принципе, готовы. Крім того, юристи кажуть, аби медіація діяла на практиці, окрім законодавчого закріплення, вона потребує популяризації.